У Запоріжжі працює незвичайний музей історії зброї. У ньому налічується понад 4 тисячі експонатів – від доісторичної епохи палеоліту до наших часів. Тут можна роздивитися обладунки та мечі і європейських лицарів, і японських самураїв. Кожен історичний відрізок представлений зразками зброї масового виробництва. Це справжні рушниці піратів. А це популярний серед гангстерів кулемет Томпсона. Є і оригінальні експонати в єдиному екземплярі. Наприклад, револьвер-перстень та пістолет у вигляді ключа. Непримітний на перший погляд, але дуже цінний колекційний експонат – шабля Лоуренса Аравійського. Англійський розвідник та дипломат відзначився тим, що під час Першої світової війни очолив повстання племен на Аравійському півострові. У його колекції була дуже красива шабля з позолотою індійського виробництва. Вона перебувала в його колекції, потім у одного американського колекціонера і врешті-решт потрапила до власника цього музею. Засновником музею був колекціонер та письменник Віталій Шлайфер. Він розглядав особливості зброї з точки зору науковця та митця, видавав альманахи і художні книги, а також сам розробляв концепцію для виготовлення холодної зброї. Цей ніж називається провісник. Папуга сидить на шарманці і для тих, хто покладе трохи грошей у капелюх, що зверху на шарманці, витягає передбачення. Якщо папуга злетить, то шарманка заграє полонез Саїнського. Ось так за музейним склом розчиняється агресивна енергетика зброї, а вбивчі за своєю суттю речі назавжди залишаються частиною історії і витворами мистецтва.